У Чемерівцях оголосили челендж «Подаруй ЗСУ вантажівку», розповідає селищний голова Олександр Собань. Та показує 4 вантажні повноприводні автівки, які громада передає Збройним силам України. Челендж, каже, передають іншим містам і селищам області. В ідеалі, щоб по всій області і по всій Україні. Уявіть собі, скільки громад в Україні, якщо кожна купить по 3-4 таких машини і передамо для Збройних сил, наскільки ми покращимо цю ситуацію, особливо осінню, коли зараз болото, а це повний привід і дасть можливість нашим воїнам пересуватися по любій місцевості. Із його слів, ці військові вантажівки були пожежними автівками в Німеччині. Їхній пробіг – 25-30 тисяч кілометрів. Вони якісні та в гарному стані. Переробляли їх в майстерні місцевого автотранспортного підприємства. Його директор Микола Головатий каже. Часу займає там до 5 днів, можливо, якщо вже так взятися, ну, робити на совість. 3-4 чоловіка працює. Переобладнували пожежні машини на військові, як чемерівчани, так і переселенці, які працюють на підприємстві. Житель Слов'янська Олександр Поштарьов розповідає про свою ділянку роботи. Готую і крашу. Ще маляр є, ми з ним вдвох робили. Ми там трохи і камуфляж зробили, і таке, ну, теж ми від себе. За його словами, фарба на військовій машині має бути не тільки відповідного захисного кольору, а й матової, щоб глянець не давав відблисків. Автоелектрик Микола Стрембіцький розповідає, з освітленням довго не працював. Сравнюючи з нашими, то вроді як гарні машини. Налагодити електрику, щоб перевірити лампочки, щоб все робило, освітлення. Всі роботи по електриці. Купили німецькі пожежні машини волонтери організації «Перемога» за гроші, які зібрали в громаді, каже селищний голова. За його словами, кошти надавали підприємства, агрокомпанії та приватні особи. На ці машини ми зібрали за 2 тижні. Кошти. Це 1 600 000 приблизно оцінити цих 4 машини. Були взноси по 10 тисяч євро. Із його слів, до цього часу громада купила та передала на потреби Збройних сил України 40 легкових автівок та бусів. Та, каже, військові наразі просять саме вантажівки з високою прохідністю. Вони чим хороші? Вони повнопривідні, 4х4, вони економні, всі є дизелями. Тобто для військових це ідеальна машина, і ще й цікава вона тим, що тут є дубль кабіна і може сідати ціле відділення, десь до 10 чоловік. Свій челендж, каже Олександр Собань, передають громаді Кам'янця-Подільського. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.